Пані Анна не ходить за бринзою на базар, адже власноруч робить її вдома. Каже, свіженьке з полонини найкраще. Полонини привозимо сир і так готуємо собі бринзу. Маємо свої вівці та сир роблять нам від наших овець, з молока. Роблять сир та з того сиру робимо собі бринзу. А от на ринку у місті Рахів можна побачити тих жінок, які свою продукцію продають. Так само наголошують, що бринза та вурда зі свіженького молока, який принесли з полонини. Свіженьку з полонини привозять дуже таку, що як вечором сир загріють і вурду зготовлять, то другий день привозять. Вона сир буває дуже просто зразу солодкий, а потім, коли він жара, окислюється, стає вже з дірочками. Вона стоїть дуже довго, якщо зимою її продавати. Дай мені попробувати. Якщо зимою її продавати, то вона коштує дорожче, вона дуже тугонька. Але тепер люди просто купляють, бо вони хочуть її купляти. Вона дуже смачна, її беруть багато на кію. В неділю, навіть я думала, що взагалі ніхто нічого не купить, а вони купили пів бербениці бринзі. По кілограму важили, коло 15 кілограмів взяли цієї бринзі. Йду фактично 50% ради того, щоб купити собі бринзи тут, бо мені подобається тут. Бринзи, мід тут кращий, афіни теж свіжі, без всяких добавок. Аби продукція вийшла смачна, кожна господиня робить її за власною рецептурою. Все вже вівці на полону. Це вже доїш, після того вже ложиш у каструлі. Да, як ложиш у каструлі, а потім даєш там тягу, і щоб нахрило, нагріється, помішається, а потім у марлі, і після того вже знову ложиш і робиш урду. Місцеві кажуть, екологічно чиста продукція – запорука здоров'я. Пані Марія переконана, що причина багатьох хвороб сьогодні – хімія, яка є у складі продуктів харчування або якою їх обробляють. Мої діточки постійно їдять бринзу з картоплею і сир. Це все молочні продукти, це дуже домашні, такі, що вони без екології, без хімії. І повірте мені, що якщо хімія, там розпадається печінка у людей. Чесне слово, але люди не розуміються. Інсульт, рак, від чого? Від хімії. Закарпатці та гості краю переконані, що свіже повітря та свіжі продукти – запорука міцного здоров'я для всіх українців.